На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Вівторок, 18 липня, і деякі теми випуску є такими. На півдні України закінчилися бригадні тактичні навчання з бойовою стрільбою та десантуванням. Село Червоне увійшло до фіналу конкурсу «Неймовірні села України». Дається в знаки наявність унікального маєтку Терещенків. З 21 по 24 липня на Майдані Соборному будуть змінювати схеми руху автотранспорту. На півдні України закінчились бригадні тактичні навчання з бойовою стрільбою та десантуванням особового складу 79-ї окремої десантно-штурмової та 81-ї окремої аеромобільних бригад ВДВ Збройних сил України. Військові відпрацьовували найдрібніші деталі, від яких залежить виконання бойового завдання. Навчання відбулись у тісній взаємодії з військово-морськими силами, штурмовою та військово-транспортною авіацією, повітряних сил, армійською авіацією, сухопутних військ, підрозділами оперативного забезпечення Збройних сил України. Це 6 різних полігонів Збройних сил України, включаючи морські і авіаційні полігони. Крім того, відпрацьовувалось питання переміщення на великій відстані різними способами, включаючи залізничний транспорт, марш своїм ходом, авіаційний транспорт і перевезення морським транспортом. Це декілька тисяч особового складу і майже 1000 одиниць бойової техніки. Розпочалася практична фаза тактичних навчань на Миколаївщині. Десантні підрозділи долали річку Південний Буг за допомогою поромної переправи. На переправі була організована комендантська служба, а бойова техніка переправлялася за чітким графіком. Для відбиття повітряного нападу противника на переправі чергували зенітні ракетні комплекси. У тилу умовного противника з літаків військово-транспортної авіації на парашутних платформах були десантовані автомобілі із зенітними установками. Відразу за ними висаджений тактичний повітряний десант разом із вантажами з важким піхотним озброєнням. Забезпечивши успішні дії основних сил, десантники закріпилися на визначених рубежах і перейшли до оборони. Після цього воїни комбінованим способом були перекинуті на Одещину. Результати можна буде говорити лише після підведення підсумків, яке сплановано десь через тиждень, але попередні результатами так задоволені. Завершилася практична фаза завантаженням десантно-штурмового підрозділу на десантний корабель Військово-морських сил України. Перехід морем тривав більше 20 годин. Далі підрозділ прибув на полігон Олешківські піски. Олена Кучмій, новини Житомирщини. Селище Червоне Андрушівського району увійшло до фіналу всеукраїнського конкурсу «Неймовірне села України-2017» та за кількістю онлайн-голосів займає друге місце. Перші згадки про селище Червоне датуються 1737 роком. Важливою сторінкою Червоного було літакобудування, адже у 1910 році в Червоному була відкрита авіамайстерня. У селищі функціонували цукроварня, спиртовий, сироробний заводи. Також селище відоме видатною пам'яткою архітектури маєтком Терещенків. Втім, нині маєток зазнає руйнувань не лише часом, дається в знаки людський фактор, зазначають краєзнавці. Сюди на Андрушівщину приїжджали. У свій час тут було філія Андрушівського професійно-технічного училища. І поки було приміщення, поки в цьому приміщенні ще навчалися, воно більш-менш підтримувалося в цьому. Як тільки було закрито філію, воно стало безхозним. І тепер воно занепало. Ну, а ви знаєте, у нас є, як люди є. Нема нікого, нема господаря. Повибивали вікна, повибивали двері, все зруйновано, а природа бере своє, затікає і привело до ще більшої руйнації. З 21 по 24 липня Майдан Соборний буде перекрито, змінюватимуть схеми руху на Майдані. Це пов'язано з законопроектом, який ухвалила Верховна Рада України наприкінці квітня. Проект ухвалили задля зменшення аварійності на перехрестях, де організований круговий рух. Як цей законопроект впроваджується в Житомирі, дізнавався наш журналіст Олександр Рубан. З 1 серпня водії на Майдані Соборному будуть їздити за новими правилами. Це пов'язано зі зміною схеми руху транспорту на Майдані. Зараз на перехресті з круговим рухом користуються так званим правилом правої руки. А за новими правилами пріоритет матимуть ті автомобілі, які вже рухаються по колу. Роботи над новим проектом вже розпочалися. До 1 серпня будуть здійснюватися роботи по
організації нової уже відповідно розмітки та дорожніх знаків. Реалізувати проект планують на вихідних. В ці дні найменш інтенсивний рух на Майдані, що спростить виконання робіт і зменшить незручності для житомирян. Про ключові зміни, які чекають містян, розповідає головний інженер проєктування Олексій Постовіт. З вулиці Рильського буде дійсно заїзд за Дом правосуддя і виїзд буде забезпечений по вулиці Кафедральній. Таким чином ми обираємо аварійне місце перехрестя Рильського і Леха Качинського. Круговий рух за так званим правилом правої руки найбільш незручний для приїжджих, що і створює ДТП. Містяни ж звикли до цього правила. Тепер треба перевчитися. Місяць покатаються люди і привикнуть. Ну, спочатку, звісно, будуть неприємності, хто там спішить туди-сюди, тобто, ну, как бы, будуть конфліктні ситуації. В принципі, воно великої ролі не грає. Я думаю, воно вийде нормально в русло. Больших сильних перемін не буде. Щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод, увага патрульної поліції до Майдану Соборного буде підвищеною. Буде наближено патрулі, оскільки дана розв'язка є доволі складною. Нагадаємо, з 9 вечора 21 липня до 6 ранку 24 липня Майдан Соборний для автомобілів буде перекрито. А за новими правилами водії почнуть їздити вже 1 серпня. Олександр Рубан, Юрій Киричук. Новини Житомирщини. Суха вітряна погода несе екологічну небезпеку. На полях області починає горіти суха трава. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загоряння сухої трави поблизу села Головки Малинського району. Про це рятувальників сповістив чоловік, який проїжджав автодорогою та побачив полум'я на полі біля болота. По прибуттю на місце події вогнеборці встановили, що полум'ям охоплено суху рослинність на площі 1 гектар. Силами рятувальників Державної служби із надзвичайних ситуацій о 22:40 пожежу локалізовано, а о 23:10 ліквідовано. Вогонь устиг знищити 1 гектар сухотрав'я. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці. Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня. Семінари для робітників соціально-реабілітаційних центрів активно розвиваються та проводяться в Україні. В Андрушівському районі правоохоронці затримали 26-річного молодика, причетного до більше ніж 20 крадіжок. В Брусилові відбулася презентація книги Володимира Святненка «Брусилівщина в іменах. Артисти, музиканти, художники». В Андрушівському районі правоохоронці затримали 26-річного молодика після скоєння чергового злочину та встановили його причетність до понад 20 крадіжок. Під час затримання у підозрюваного вилучили пакунки з викраденою побутовою технікою, канцелярськими товарами та саморобними дитячими іграшками. За словами правоохоронців, підозрюваний, як правило, працював уночі і обирав офіси, магазини та службові кабінети. За фактом крадіжки досудове розслідування проводиться Андрушівським відділенням та Житомирським відділом поліції за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Підозрюваний нині перебуває під вартою, якщо провину доведуть, чоловіку може загрожувати покарання у вигляді ув'язнення на термін від 3 до 6 років. З розвитком психології та медицини розвиваються і методики лікування психологічних та неврологічних хвороб. Так, методи, які ще 10 років назад тільки впроваджувалися в Україні та вважалися нетрадиційними, сьогодні активно розвиваються та проводяться семінари для робітників соціально-реабілітаційних центрів. Про деталі дивіться у наступному сюжеті. Іпотерапія, каністерапія – це альтернативні методи лікування, які в нашій області почали запроваджуватися нещодавно, розповідає фахівець. Та згадує, що тоді важко було переконати депутатський корпус, аби ті виділили необхідні кошти на розвиток цього напрямку. Але вже сьогодні на таке лікування чиновники мають інший погляд. Нещодавно у нас була зустріч із мером міста Новоград-Волинського, який анонсував виділення коштів саме на розвиток іпотерапії в Новоград-Волинському. І ми надіємось, що ці формі методи будуть розповсюджуватися на території всієї області.
Цей семінар ознайомчий, розповідає іпотерапевт, адже така робота потребує спеціальних навичок та знань. На інформацію для лікарів, для того, щоб вони розібрались з тим, які показання, протипоказання до цього методу, і розібрались, де є іпотерапія, а де є оздоровчі методи для того, щоб правильно спрямовувати діток на реабілітацію. Олеся Марчук розповідає, що діти, які проходять курси іпотерапії, мають різні порушення. Загалом, якщо взяти іпотерапію, то основними дітками, які приходять в центр до нас, це діти з ДЦП, аутизмом, психомовними порушеннями, порушеннями постави, гіперактивністю та різними генетичними аномаліями. Але після проходження таких лікувально направлених курсів діти почувають себе краще не лише фізіологічно, розповідає пан Ярослав. Якщо ви поговорите з дітками, з батьками цих діток, ви всі вони в один голос скажуть, що воно дуже корисно. Діти змінюються прямо на очах, їм це дуже подобається. Це абсолютно нова неформальна робота, і вона плідно дуже позитивно впливає, як з точки зору емоційної, соціальної, так і, безумовно, і медичної точки зору. Курс іпотерапії триває 3 тижні. Одне заняття коштує 200 гривень. Спеціалісти кажуть про сприятливий вплив верхової їзди на хворих і поранених. Батьки дітей все більше звертаються до таких терапій. А як відомо, попит породжує пропозицію. Костянтин Касьян, Юрій Киричук. Новини Житомирщини. В Брусилові відбулася презентація книги лауреата премії імені Івана Огієнка, члена спілки письменників України Володимира Святненка «Брусилівщина в іменах. Артисти, музиканти, художники». З'їхалися видатні діячі театрального мистецтва, художники, діячі науки та культури, які народилися в цьому краї, зростали та досягли висот інтелекту та українського духу. Народна артистка України Алла Попова згадувала зі сцени, як зачарували її буйноцвіття трав, тихий плин річок, багатюща природа лісів, де море грибів та інших дерів Приполіцького краю. Немає щастя в тім, що ти стоїш на сцені, лише в тім, вірніше, і пишаєшся своїм талантом, своїми досягненнями. Для мене досягнення моїх вихованців навіть набагато важливіше, ніж і мої. Я вам чесно кажу, коли я бачу і усвідомлюю, що моє дитя перемогло ціло гран-прі, стало переможцем проєкту або стало заслуженою артисткою України. Уявіть, таке це щастя. Неймовірно. Володимир Святненко, сценарист, ведучий цього заходу, зібрав відомих земляків, які нині прославляють на теренах України та світу вистраждену долю нашої країни. Крім того, що він професіонал, він іще близький мені тематично, він досліджує історію своєї малої батьківщини. Це заслуговує на велику повагу. І причому робить це не на рівні аматорському, а досить серйозно, на професійному рівні. Автор багатьох оригінальних краєзнавчих розвідок Володимир Святненко, зробивши помітний внесок для збагачення літературного набутку, видав вже до десятка соціально важливих книг. У нас прекрасна молодь, сама найкраща молодь, яка може бути. Тому всі ті, хто говорить, що у нас погана молодь чи не така молодь, це все лукавство і обман. Ми маємо найкращу молодь, і ви все могли пересвідчитися на прикладі Майдану, на прикладі героїчної зараз боротьби з російською агресією на Сході, як молоді люди по зову серця пішли добровольцями, пішли в лави Збройних сил України і захищають для того, щоб у нас було мирне небо, і для того, щоб і ми сьогодні тут могли зробити презентацію книги, донести також якісь історичні моменти до наших людей. Брусилівщина зустріла цілу когорту видатних людей, які подарували людям свій щедрий талант, радість та естетичне задоволення. Михайло Саніуб, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини. Такими є події цього дня. Заходьте на YouTube-канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби в Житомирі очікується хмарна погода з проясненням, вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря 19 липня, вночі плюс 15, плюс 17 градусів, вдень плюс 24, плюс 26. 20 та 21 липня, вночі плюс 16, плюс 18 градусів, вдень плюс 30, плюс 32. Атмосферний тиск 743 міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря від 40 до 82%.